В ефірі новини 700 секунд сьогодні у випуску. У День пам'яті захисників України в Ізмаїлі вшанували пам'ять капітана Олександра Світличного. В Ізмаїльській картинній галереї пройшла 10-та ювілейна ніч в музеї, присвячена засновниці музею Людмилі Миколаївні Євдокімовій. Презентація книги «Сестра моя Софія». День слов'янської писемності та культури Ізмаїл відзначив великим святковим концертом на набережній Дунаю. З вами у студії Катерина Касильова. Вітаю. 1334 нових випадків захворюваності на ковід зафіксовано за останню добу. Загалом, станом на 24 травня в Україні понад 2 мільйони хворих на коронавірус. З них понад 49 тисяч летальних, майже 2 мільйони пацієнтів одужало. В Ізмаїлі, за інформацією міського голови Андрія Абрамченка, в інфекційному відділенні центральної районної лікарні з підтвердженим ковід знаходяться 16 пацієнтів, в Донецькій обласній лікарні 48, 3 пацієнта у реанімації, одного підключено до апарату штучної вентиляції легень. Всього в Ізмаїлі хворих на ковід 120 ізмаїльчан. У День Героїв України в Ізмаїлі 23 травня вшанували пам'ять капітана Олександра Світличного, який загинув при прориві з Іловайського котла у 2014 році. Подробиці дивіться далі. 23 травня в Україні відзначається День Героїв України, коли шанують українських воїнів, які боролися і продовжують відстоювати свободу України з незапам'ятних часів і по нинішні дні. У цей день вшановують пам'ять героям, які залишили своє життя на полі бою за незалежність і суверенітет сучасної України. Цей день не лише данина пам'яті героїв минувших днів, а й день шани героїв новітніх, які сьогодні віддають своє життя за соборність та незалежність нашої батьківщини. Цей день є символом незборимості української нації. Одним з таких героїв похований в Ізмаїлі є капітан Олександр Світличний. У 2014 році він загинув при прориві з Іловайського котла. 31 жовтня 2014 року за особисту мужність і героїзм, проявлені при захисті країни, вірність присязі в україно-російській війні. Він був нагороджений орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня посмертно. Сьогодні ми в глибокій шані схиляємо голови перед мужністю та самовідданістю наших земляків. В знак поваги присутніх хвилиною мовчання вшанували його пам'ять. Після чого на могилу офіцера заступник міського голови Сергій Баткілін і виконувач обов'язків заступника начальника Ізмаїльського прикордонного загону по персоналу Віктор Сапунджі поклали квіти. Сніжана Щербин, Руслан Гуцало для програми новин. 19 травня в Ізмаїльській картинній галереї в особливій атмосфері пройшла 10-та ювілейна ніч в музеї, присвячена Міжнародному дню музеїв. Це перший захід, який відбувся без засновниці музею Людмили Миколаївни Євдокімової. Подробиці у репортажі. 19 травня в Ізмаїльській картинній галереї пройшла 10-та ювілейна ніч в музеї до Міжнародного дня музеїв. В особливій атмосфері відбулася ювілейна акція до Міжнародного дня музеїв 2021 року. Це перший захід, який відбувся без засновниці музею та телебачення, без Людмили Миколаївни Євдокимової. І почалося воно зі сторінки пам'яті. Это человек, ну, в общем-то, история нашего города, человек-созидатель. Вы знаете, что очень много лет этот человек, приехавший сюда совсем юной девочкой, мечтала о том, чтобы город Измаил изменился. Изменился и культурно, изменился вообще, ну, во многих направлениях на самом деле. И вот вы знаете, удивительно, что мечты ребенка, если они нацелены на что-то доброе, хорошее, большое, позитивное, мощное, могут состояться.
Кращим подарунком для Людмили Миколаївни стало би відкриття нових виставок, щоб не припинялися традиції, заведені цією приголомшливою жінкою, берегиною всіляких муз. Вона робила все для того, щоб ніхто з талановитих ізмаїльчан не залишився непоміченим. Міжнародний день музею ізмаїльської картини в Києві 2021 році присвячений і городу Ізмаїл, і великолепній, удивительній Людмилі Миколаївні Ізмаїльчан. На офіційній частині заходу був присутній заступник міського голови Сергій Баткілін, який відзначив той безцінний внесок, який внесла Людмила Миколаївна Євдокимова в розвиток культури Ізмаїла і всієї України. В цьому музеї сочетається максимум, що можна взяти від іскусства. І створителем такої об'єднаної композиції була Людмила Миколаївна. Людмила Николаевна, это мне очень посчастливилось, что я работал вместе с ней, вот человек, у которого не заканчивается батарейка. Большое ей спасибо за то, что она сделала для нашего города. Я понимаю, что Людмила Николаевна сейчас с ней, но вот то, что она сделала, оно продолжается. Були вручені грамоти від губернатора Сергія Гриневецького та міського голови Андрія Абрамченко, директору ОЦЕФ Ірині Федоровій, яка завжди була головною підтримкою і гордістю своєї матері. І саме вона продовжує розвивати все те, над чим довгі роки працювала Людмила Миколаївна Євдокимова. Деятельность вообще нашего музея в целом. Директору областного центра эстетического выхования за вагомий внесок у розбудову історико-культурного надбання Придунайського краю, збереження, відродження та розвиток національної культури, високого служіння мистецтву, активну участь в культурно-просвітницькому житті міста та з нагоди Міжнародного дня музеїв. Андрій Абрамченко, Ізмаїльський міський голова. Я думаю, що ми з вами, горожани міста, любители, ценители нашего города будут неоднократно встречаться в этом музее. И большое вам спасибо. На заході також Людмилі Миколаївні журі міжнародного конкурсу «Мистецтво. Досконалість. Визнання» присвоїли звання «Почесний діяч мистецтва Європи». За видатні досягнення і величезний внесок в сферу мистецтва, естетичне виховання молоді та активну просвітницьку діяльність. Рішенням експертного совету міжнародного конкурсу «Іскусство. Совершенство. Визнання» 11 сезону 21-го року, от 5 мая 2021 року звання почетный деятель искусств Европы было присвоено Евдокимовой Людмиле Николаевне. И вот такой великолепный. Скульптор і графік, член Національної спілки художників України Олександр Коваль на офіційній частині також висловив слова подяки засновниці музею Людмилі Миколаївні. Я дуже щасливий, що саме в цей день я відкриваю, мені дозволено відкрити свою виставку, показати свої роботи. И очень благодарен нашему директору, уважаемому Ирине Игоревне, за приглашение участвовать в этих прекрасных стенах. Здесь было много слов теплых сказано о бывшем директоре, к сожалению, бывшем Людмиле Николаевне. Вот, я хочу от себя внести тоже лепту в коллекцию замечательного этого музея и подарить одну из работ своих. Багато добрих слів пам'яті і любові прозвучало на офіційній частині заходу «Ніч в музеї». Для мене Людмила Миколаївна завжди жива, тому що вічно живе душа людини. Цей чоловік живе в серцях людей, в своїх дітях, в своїх внуках. Її поступки, прекрасні поступки сильного, достойного чоловіка, очень многие пытаются повторить. Дай Бог, чтобы Господь судил лучшие селения в этой небесной обители, а мы бы подражали самому лучшему, что этот человек сделал здесь во время своей земной жизни. Чтобы мы не боялись трудностей, чтобы мы любили людей и творили всегда вечное, доброе. Людмилочка, вам ангел. Создание картинной галереи, а такой картинной галереи, знают в Европе,
очень высоко отзывается, и даже в Киеве. И вот когда мы в Академии наук с нашими научными трудами, вот, вы знаете, многое из того, что мы создаем, с легкой руки Людмилы Николаевны. Я почему-то уверена, что она с нами, что она среди нас, что она радуется. И наше общение с ней было недолгим, мы мало общались все время на ходу. Но обладая уникальнейшими знаниями истории, архітектури города, нам є дуже багато підказок. Ірина Федорова від імені обласного департаменту культури національностей обласної державної адміністрації вручила грамоти до Міжнародного дня музеїв провідним співробітникам картинної галереї, старшим науковим співробітникам, співробітнику і доглядачеві галереї. Те, що відбувається сьогодні здесь і вообще всегда, люди настільки любят своє діло, дійсно ми стали вже такою, наверное, далі гості вирушили в зали, де розмістили виставку скульптури та графіки гостя з Одеси Олександра Коваля «Магія форми. Жива пластика душі». Вперше в залах Ізмаїльської картинної галереї було відкрито виставку талановитого майстра, відомого художника, члена Національної спілки художників України. Ви знаєте, що найкраще в світі, що є, це жінка. І от сьогодні, ви розумієте, ми ходимо на ці роботи, вони такі посвящені жінкам. І дуже багато тут, во-первых, тут графіка. Ну вот, ви не могли не обратити на це увагу. Помимо скульптури, ще й графіка. І теж тема ню. Було представлено 37 скульптур та 24 графічних творів. Його скульптура – це висока майстерність, щирість і любов. Я потратив багато років на те, щоб від цього ізбавитися, переділити себе, перестроїти і зрозуміти, що таке іскусство. От ці питання, що таке іскусство і що таке скульптура, для мене були первостепенні. Прекрасний скульптор. Я думаю, что не так часто нас балуют скульптора. Оно связано с многими, с транспортировкой и так далее. Прекрасная выставка. Після відкриття виставки скульптор провів майстер-клас. Буквально за півгодини в руках майстра глина набрала форми. Вот я ту сторону не вижу, хотя можно вот так вот проворачивать, я специально недавно не делал такой станочек, но могу это делать. Присутніх дітей найбільше зацікавив майстер-клас Олександра Коваля. Взяти отак от на вітру розвиваючу. Також на гості чекала виставка Наталії Гашинської «Чарівність старого міста». Це третя персоніфікована фотоекспозиція фотохудожниці в Ізмаїльській картинній галереї. На ній було представлено 29 фоторобіт. Чому я? Выходя рано утром в тумане, я вижу этот аристократический дух города. Он во всем. Он в этой брусчатке, булыжнике, он в каких-то вот в этих металлических кружевах, вот этих скверов, он в архитектуре. Наталя Гашинська. Натура художньо обдарована. Глибоко відчуває. Вміє розгледіти красу світобудови у всіх її проявах. Від яскраво виражених, видимих кожному, до найдрібніших штрихів і найтонших нюансів. Їй вдалося відвести якусь совершенно нову, дійсність. І, мабуть, і свій момент такої Наталі. Чому? Тому що будучи влюблений в місто Наталі, вона знаходить такі уголки. Навіть сьогодні ви дивитесь, да, якісь такі прямо, ну, на заході ніч в музеї. Всіх гостей запросили на чудовий концерт, підготовлений талановитими дітьми і викладачами Ізмаїльської музичної школи імені Михайла Чембержі. Виступили зразковий ансамбль скрипалів «Елегія», фортепіани, дует Кіри і Феофілом Донкоглових, Аліна Чабан, народний вокальний ансамбль «Камертон», інструментальний дует Сергія Якуніна та Сергія Кваснєвського. Продекламували два свої вірші ізмаїльська поетеса і журналіст Оксана Картельян. Ісюль у нас прою золотими лучами, на дьоблю у нас прою плачет ночі вільня. Здесь щастя нам дано і в любві. Со мной в том.
радостно, что сегодня такой красивый праздник. Потому что она сама была очень-очень яркой. Она сама была женщина-праздник. И поэтому самое лучшее, что мы могли сделать сегодня, это подарить ей концерт. Собаки летают по небу. Мечтал ли об этом кто-нибудь? Скажите об этом что-нибудь. Молчите. А что сказать? Столпился народ на улице. Кто ахает, кто любуется. Собаки на солнце жмурятся. Такая вот благодать. Завершилася концертна програма проникливим виконанням особливої пісні. Вона прозвучала у виконанні Ангеліни Гранич «Ехо любові» в пам'ять про Людмилу Миколаївну Євдокимову, яка отримала живий відгук від усіх присутніх. У багатьох на очах були сльози. Зараз ми завершаємо наш концерт, після якого ми бачимо з вами волшебний совершенно від іскусства рисунка піском. И я считаю, что это очень символично, на самом деле, вот песня, которую мы заканчиваем этот концерт. Символічним став і малюнок на піску, який вперше виконувала Анастасія Гуркіна під живий музичний супровід дуету скрипалів Анни Суханової і Яни Кунської. Образ витонченої, працьовитої, цілеспрямованої жінки, яка йде до сонця, залишив пам'ять у кожному серці назавжди. Зображена на малюнку біла голубка ожила в руках у солістки творчого колективу «Веселка». Душевно. Крізь всю програму заходу символічно простяглася світла нитка пам'яті про неймовірну жінку, яка створила обласний центр естетичного виховання та ізмаїльське телебачення, про Людмилу Миколаївну Євдокимову. Жанна Щербина, Наталя Маленко, Руслан Гуцало для програми новин. 22 травня в Ізмаїлі презентували унікальне видання книгу «Сестра моя Софія», яка видана болгарською мовою та присвячена історії взаємин і обопільного впливу Русі, України та Болгарії. Подробиці дивіться далі. 22 травня в Ізмаїлі презентували унікальне видання книгу «Сестра моя Софія», яка видана болгарською мовою та присвячена історії взаємин і обопільного впливу Русі, України та Болгарії. Проект був реалізований за підтримки благодійної організації «Фонд допомоги ініціативам газети «День», а також меценатів Віктора Куртєва та Олександра Юркова. До Дня слов'янської писемності і болгарської культури на презентацію в Ізмаїл приїхала велика група київських гостей, завдяки яким книга стала надбанням громадськості.
Проте напередодні самої презентації київські гості, у тому числі й головна редакторка газети «День» Лариса Івшина, відвідали Ізмирську картинну галерею. Лариса зізнається, від міста в захваті. Найбільше їй сподобалася сама галерея. Вона ділиться тим, наскільки важливо об'єднувати культуру та мистецтво та висвітлювати його на телебаченні. Одразу першим ділом захотіли відвідати галерею художню прекрасну, прекрасного рівня. Домовилися про те, що будемо намагатися, щоб в одній з галерей Києва був такий перформанс і, можливо, на Волині в одному приватному музеї. Мені здається, що найбільше, що потрібно нам в країні, це ось перехресне запилення, щоб різні регіони обмінювалися скарбами, які вони давно мають, але і про це дуже небагато ще знають. Знаєте, мене дуже вразило те, що при галереї, при музеї є своя студія. Це настільки цінно в цифровий час, в час, коли інформація вирішує все. Я думаю, господи, люди часом витрачають страшенні кошти і не можуть створити ціннісний, якісний продукт. Ну, нехай вчаться в тих, хто розуміє, що культура попереду всього. І безкультур'я роз'єднує, а культура всіх налаштовує дуже позитивно. І ми тут бачимо представлені і Карпатську школу, і Київську школу. І я шукаю, бачу, тут у нас це майстри, де Бессарабія прекрасна. Ось це веде людей сюди. До речі, місто, ну, звісно, охайне, чудесне. Дунайський бульвар такий до Дунаю, просто фантастичний. Тому ми тут, я сподіваюся, будемо ще, якщо будуть запрошувати. Також Лариса Євшина зазначила, що саме у стінах Ізмирської картинної галереї до Дня Незалежності України планується фотовиставка газети «День». Ми були саме тут і виставляли фотовиставку газети «День», і попередньо вже були з нашими книгами. Ну, трошки всім зашкодив локдаун, тому що ми тут на фоні прекрасних картин не дуже прекрасно виглядаємо в цих масках, але це вимушена дія, і тому довелося згорнути деякі масові наші заходи, ну, проводимо їх вже так більш-менш локально. Як тільки з'явиться можливість, я обов'язково подбаю про те, щоб наша фотовиставка відновила свій маршрут до Ізмаїла. Сподіваємось, що будемо бачитися. Що стосується самого видання, воно присвячене багаторічним відносинам між українцями та болгарами. Вийшло в серії історичних видань бібліотеки всеукраїнської газети «День» 2016 року. Книг з українським поглядом на болгарську і українську історію до нас ніхто не робив. Тим більше, що вона переказана дуже сучасною мовою. Вона пояснює, чому нам потрібно про це знати. Як цінно, коли ми живемо поряд, розуміти один одного. Ця книга – колективна праця українських істориків, публіцистів та журналістів. Сестра моя Софія на болгарській мові отримала високу оцінку фахівців. Вона вже представлена болгарським читачам в гуманітарних установах та в магазинах всієї Болгарії. Сам захід відбувся у стінах Бессарабського медіахолдингу. Відкрив презентацію президент благодійного фонду допомоги ініціативам газети «День» Микола Гриценко. На презентації книги «Сестра моя Софія» болгарською мовою, яка вийшла друком у серії бібліотеки газета «День», місто Київ. Вітаємо вас в незвичний день, в день літнього, весняного Миколая. Це свято, яке шануємо ми всі, і болгари, і українці. Тому ми вас щиро вітаємо з цим святом. Добра, щастя, Божого благословення і захисту, і сприяння від святого захисника Миколая. Перед присутніми також виступала головна редакторка видання «День» Лариса Івшина, яка є також редактором книги «Сестра моя Софія». Вона детально розповіла присутнім про багаторічну роботу над історичною бібліотекою газети «Україна інкогніта», в якій відбувається совітська історія. Катерина Кисельова, Наталя Маленко для програми новин. Вперше за всю історію День слов'янської писемності та культури Ізмил відзначив великим святковим концертом на набережній Дунаю та включав в себе привітання почесних гостей і запальні номери художньої самодіяльності народних колективів всього Придунайського краю. Докладніше дивіться у репортажі. Перше за всю історію День слов'янської писемності та культури Ізмаїл відзначив великим святковим концертом на набережній Дунаю. Ми вітаємо кожного з Днем слов'янської писемності і культури.
Цього дня ми вшановуємо братів-подвижників Кирила та Мефодія. Кожна культура, мова є безцінним надбанням людства, дзеркалом, яке відображає душу народу, його історію, звичаї, уподобання. Бажаємо всім представникам слов'янських народів злагоди, толерантності та миру. Офіційна частина включала в себе слова привітання голови Ізмаїльської болгарської громади Свята Софія Миколи Іванова та голови товариства імені Кирила і Мефодія Володимира Петрова. Сьогодні ми хочемо вас поздравити з праздником рівноапостольних Кирила і Мефодія, які подарили нам азбуку, духовность, и в результате чего мы можем тысячелетней истории сегодня гордиться тем, что мы имеем какое-то отношение или большое отношение к этому великому событию. Поэтому сегодня хотим вам пожелать мира, добра как Болгарии, так и Украине. Всех благ вам! Сегодня впервые на берегу Дуная проводится мероприятие в городе Измаиле в честь святого Кирилла и Мефодия. Я думаю, что эта традиция должна быть продолжена. Думаю, что продолжит традицию, и мы будем на этой площади собираться ежегодно в честь праздника великих просветителей. С праздником вас, дорогие друзья! Добавіть здраві січките. Також до привітань долучився представник Генерального консульства Республіки Болгарія в Україні Ангел Цонєв. Хотів поздравити всіх присутніх. Хочу привітати присутніх та побажати усього найкращого у це світле болгарське свято. Свято українців та всіх слов'ян. Будьте здорові! Після офіційної частини стартувала розважальна. Понад 30 кращих народних колективів і вокалістів з усього Придунайського краю долучилися до заходу та стали учасниками неймовірного дійства. Колективи з Кам'янки, Старої Некрасовки, Кілії, Броски, Нової Некрасовки, Дунайського, Утконосовки, Кирничок та селища Суворове виконали найколоритніші народні пісні. Виступами порадував глядачів соліст обласного центру національних культур Сергій Нечев, який представляв Ізмаїльський район на головному вокальному шоу «Голос країни» та став одним з чотирьох суперфіналістів. Ти моє добре кохання, ти моя п'янка весна, ти усі мої бажання випила до дна. Ти моє добре кохання, ти моя п'янка любов, не гадати і не думав, що покохав. Не обійшлося і без запальних болгарських танців, які продемонстрували гості міста – народний танцювальний колектив села Кам'янка. Завдяки даному заходу ізмальчани та гості нашого міста ще раз змогли побачити багатонаціональний колорит та красу народних традицій Придунайського краю та всієї Бесарабії. Наталя Гаврилова, Руслан Гуцало для програми новин. Гідрометцентр Азовського та Чорного моря попереджує про погіршення погодних умов. Вночі 24 травня очікується вітер південний, вдень північно-західний, пориви якого сягатимуть 15-17 метрів на секунду. Вночі та вранці гроза. А що стосується курсу валют та погоди в Ізмаїлі, дивіться далі. Сьогодні на Міжбанку такий середній курс валют. Долар США – купівля 27 гривень 35 копійок, продаж 27 гривень 55 копійок. Євро – купівля 33 гривні 20 копійок, продаж 33 гривні 65 копійок. За даними Донецької гідромедобсерваторії, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність. Без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі 12-14 градусів тепла. Вдень 23-25 градусів з позначкою плюс. В Одесі мінлива хмарність. Без істотних опадів. Вітер південний 3-7 метрів на секунду. Температура повітря вночі 12-15 градусів тепла. Вдень 18-20 градусів з позначкою плюс. Шановні телеглядачі, усі випуски інформаційної програми «700 секунд» можете переглянути на нашому сайті ізмаїл.tv.com. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі в ефірі!